Забезпечити всім необхідним вимушено переміщених осіб стало викликом для нашої області. З початком війни переселенці почали отримувати допомогу від держави та місцевих волонтерів. Сім'я переселенців з Харкова вдячна за теплий прийом. Сюди приїхали з двома трусами, можна так сказати, з носками. Я пам'ятаю перший день, коли от дійсно люди, от там нам підказали, де речі взяти. Там подсказали, куда, где продукты. Очень рада, что мы здесь. Здесь хорошие люди, волонтеры дают возможность ощутить, опять назад вернуться в нормальную жизнь. Я очень рад, очень доволен. Я с друзьями общаюсь по Украине, по всей. Ну, такой помощи, как Мукачева, нигде нет по Украине. У нас вот в Харькове там люди какие-то злые, абсолютно, может, из-за такой обстановки, ситуации, но тут люди... Помагають друг другу, а допомога – саме головне. Мукачівські благодійники піклуються про вимушено переміщених осіб ще з початку розгорнення повномасштабної війни. Волонтери працюють наповну, забезпечують переселенців продуктовими наборами, питною водою та всіма необхідними речами. Соціальна підтримка на сьогоднішній день осіб із числа внутрішньо переміщених є надзвичайно актуальною і надзвичайно важливою і надзвичайно необхідною. Ця підтримка заключається не лише у наданні гуманітарної і матеріальної допомоги, але також і духовно, і психологічна підтримка. Хочу зазначити, що волонтери можуть це реалізувати лише завдяки донорам, благодійникам, меценатам, спонсорам. Багато організацій, які проявляють бажання допомогти Україні і саме українцям, які постраждали в час війни. Попри матеріальні речі, вимушені гості потребують і психологічної допомоги. Деякі психологи та психотерапевти з початку війни безкоштовно консультують та працюють з травмами переселенців. Психологиня розповіла про стадії, через які проходять вимушено переміщені особи, переживаючи травматичні події. За її словами, соціальна підтримка є необхідною. Емоції обов'язково потрібно прожити. Потрібно плакати, кричати, проговорювати з рідною або близькою людиною, з психологом. Якщо не прожити ці емоції, то вони переходять в тілесну напругу, а потім і в психосоматичні хвороби. Так що дайте волю своїм емоціям, назліться як слід. Пройшли стадію горювання, на другій стадії ви вже можете шукати ресурс, людський ресурс. Пані Оксана стверджує, у збагаченні людського ресурсу може допомогти і вирішення певних проблем, не тільки спілкування з близькими. Людський ресурс – це найцінніший ресурс, який може знайти людина. Це може бути людина з вашого оточення, людина з місця, куди ви переїхати, місцевий, хтось місцевий, або громадська організація, або адвокат, який вам допоможе у вирішенні якихось справ, відновленні документів. Якраз працює з адвокатом, який надає безкоштовну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам. Волонтерка розповіла про свою благодійну місію. Вимушені переселенці, які приїхали з Києва, Харкова, це люди, на яких було боляче дивитися. Всю їхню біль, страждання ми переживали кожний день з ними. Особливо боляче було дивитися на дітей. І завжди ми зверталися до наших благодійників, ми просили іграшки, не тому, що вони нам потрібні, а тому, щоб ми могли підняти трохи настрій цим знедоленим дітям, дітям війни. І ми кожен день стараємося цим дітям трошки зробити якесь свято, щоб їм було... Щоб їхнє життя було яскравим, щоб вони не відчували ту біль, то страждання, яке переносить наша сьогодні держава. Насамперед, соціальна підтримка впливає на здоров'я нашої психіки. Тож піклуватися про інших, як про себе, важливо, особливо зараз.